Тернополі поліцейські затримали двох чоловіків, які вимагали в жінки понад 1,5 мільйона гривень. Історія першого капелана в області з військовим званням Євгена Флисти. Тернополянка Тетяна Фондитус у тіктоці «Сільська свекруха Данка». Жінка розповіла Суспільному про своє хобі – блогерство. У центрі Тернополя затримали двох чоловіків, які вимагали 43 тисячі доларів у жительки Тернопільщини. Про це повідомила інспекторка Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Альона Лютницька. У ході слідства стало відомо, що місцева мешканка взяла у фігурантів борг 14 тисяч доларів США, але не повернувши їх у зазначений термін, попросила відтермінувати час виплати. Ділки спочатку погодилися, а потім замість того, щоб вирішити проблему в правовому полі, поставили її на так званий лічильник. За словами Альони Лютницької, затримані погрожували жінці та відібрали в неї автомобіль. 11 вересня поліцейські за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення ГУНП в Тернопільській області затримали двох учасників угруповання під час отримання від жінки траншу у 35 тисяч доларів США. Раніше було задокументовано факт передачі ще 8 тисяч доларів. Під час обшуків у чоловіків поліцейські вилучили гроші, гранати та ключі від відібраного автомобіля, розповідає Альона Лютницька. За її словами, зараз вирішується питання щодо оголошення їм підозри за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання, що завдало майнової шкоди в особливо великих розмірах. Стаття передбачає обмеження волі від 3 до 12 років. У Домі печалі попрощалися з бійцем 24-ї механізованої бригади 51-річним тернополянином Юрієм Зливком. Провести в останню дорогу Юрія прийшов його побратим, військовослужбовець 24-ї бригади Євген Тхір. Каже, разом із загиблим воював на Донеччині, Херсонщині та Миколаївщині. Юра був моїм побратимом, він мені став другим батьком. Він завжди був готовий допомогти всім. Допомогти порадою. Дуже розумна була людина, дуже начитана людина. Такого, щоб він не знав, певно, такого не існувало. Я казав, якщо Юра того не знає, то такого, певно, немає. Дуже хороша людина була. З великим дуже серцем. Побільше би таких людей, скоріше б та війна скінчилася. Попрощатися із Юрієм Зливком прийшла його однокласниця Світлана Папроцька. Розповідає, навчалася разом із ним з 1 по 11 клас. Юра завжди був особливий, він завжди відрізнявся від всіх інших. Він займався йогою, і для нас всіх було так здивовано, коли він одного разу в класі так закрутив ноги за шию, що це просто було неймовірно, неможливо. Ми ще такого ніколи не бачили, про його навіть в ті часи ніхто і не чув. Ми думали, що він не розкрутиться, чесно кажучи, але все ж таки йому це вдалося, і він це робив потім неодноразово. Спогадами про загиблого батька поділився Микола Зливко. Батько був підприємцем, добра, відзичлива людина, завжди міг допомогти, підтримати. Тільки приємні моменти згадуються постійно, не дивлячись, що досить рідко вийшлося з ним пересікатися, але кожна зустріч якась зразу море емоцій, спогадів. Тобто він постійно любив мене десь зловити, вивезти десь там на прогулянку, на пікнік, десь побалувати. Пишаюся того, що далеко, враховуючи повномасштабне вторгнення, далеко не кожна людина там зразу так горіла бажанням іти в воєнкомат, що вони багато хто тікав, а він просто взяв треба та й треба. Офіцер Тернопільського міського центру комплектування лейтенант Владислав Солтес повідомив, що Юрій Зливко загинув 6 вересня у Дніпропетровській області. Поховали бійця на Алеї Героїв у Тернополі. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає у день, впаде побіч тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе. До тебе ж не приблизиться. 90-й псалом часто читає бійцям капелан з Тернопільщини Євген Флиста. Він перший, кого в області призначили на цю посаду. Каже, його шлях до служби військовим священником в Збройних силах зайняв 8 років. Вперше вирушив на схід з волонтерською допомогою. Віз ліки для важкохворих дітей. Зараз його завдання – турбота про військових. Це присутність Бога через людину, через священнослужителя для всіх військовослужбовців. Водночас, якщо дивитися глибше, закон України, Конституція України, вона чітко говорить про те, що кожна особа, кожен громадянин України, також і військовослужбовець, вони мають право на свободу совісті та віросповідання.
Тому відповідно до того створився закон про військове капеланство для того, щоб ми могли служити українському воїну там, де він знаходиться. Капелан каже, турбується також і про рідних бійців. Так цього року до Дня захисту дітей організував їм поїздку до Зарваниці, а на свято Миколая відвідав сім'ї військових з подарунками. Були різні діти, від одного рочку і до 15 років. Тривай, подаруночки тобі. Так, звичайно була. Молодець, ти гарна дівчинка. Ми їздили до тих родин, які дуже свіжа рана була. Один момент, коли дівчинка каже, а знаєте, де мій татко? Каже, а де твій татко? Каже, а він там на небі. Він по рації каже своїм побратимам, як захищати своїх діточок. Каже, правильно, правда, мій татко найкращий. Аби стати офіцером капеланської служби, Євген Флиста 6 тижнів навчався у військовому інституті Київського університету імені Тараса Шевченка. Він серед перших його випускників. Каже, вивчали тактику бою, зв'язок, виживання та тактичну медицину. А це фото з перших навчань для українських капеланів у Німеччині. Їх тренували військові капелани зі США. Євген Флиста каже, найцінніше для нього бути потрібним військовим. Найбільше я бережу в собі, це дуже прості слова, які військовослужбовець говорить. Він каже, ось це пішов мій капелан. Це, напевно, найбільша нагорода, для капелана. Це те, що коли вже вони кажуть, це мій капелан. Тобто це людина, якій я довіряю, людина, з якою мені безпечно. Людина, яка принесла мені те благословення, яке я сьогодні в нелюдських обставинах можу отримати. Діана Качуровська, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Суспільне новини, Тернопільщина. У Тернополі відкрили 4-ту підстанцію швидкої допомоги. Там працюватимуть 5 бригад медиків. Вони чергуватимуть на масиві «Дружба», а також виїжджатимуть у прилеглі села. Підстанція на території психоневрологічної лікарні. Про це повідомив директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олександр Рібка. Потреба виникла давно з тією кількістю автомобілів на вулицях міста. Добратися, попри те, що наші водії дисципліновані і пропускають карети, дедалі тяжче. А розміщення географічно в районі лікарні швидкої допомоги, це треба, щоб сюди добратися, треба проїхати весь центр, дамбу. І така ситуація триває давно. Потреба в доїзді, в швидкості, ми цю потребу реалізували. Також для медиків закупили 11 машин швидкої допомоги. За словами Олександра Рібки, 3 машини будуть у Тернопільській громаді, ще 8 передали Кременецькій, Чортківській, Бережанській та Теребовлянській громадам. Одна машина коштує 1 мільйон 690 тисяч гривень, каже Олександр Рібка. Їх придбали через державну програму «Медичні закупівлі». Це, значить, обладнані машини, ці карети швидкої медичної допомоги, звичайно, так як і всі, по всій області, набором реанімаційної апаратури і кваліфіковані фельдшера і лікарі несуть чергування. Начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш каже, 7 автомобілів швидкої допомоги, якими користувалися медики з 2010 року, передадуть на потреби Збройних сил України. Є вже прийняте рішення з керівником екстреної медичної служби і з обласною радою погоджено це про те, що вони будуть відремонтовані. Автомобілі, які можуть їздити, будуть передані до наших Збройних сил. У тіктоці її можна знайти за ім'ям Тануся. Тернополянка Тетяна Фундитус розповідає, створила сторінку у червні цього року, але активні перегляди почалися місяць тому. Публікує 2-3 відео на добу. 155 з тим тискоміром, бо я ті зараз його на шию начеплю. Я за того на карк затягну і гаплик вам всім. 150, я тобі сказав. Мені не до того. Тетяна за освітою медикиня, а зараз мама у декретній відпустці. Разом з чоловіком вони виховують 2-річного сина. Коли має вільну хвилину, продумує сценарії для відео. А тоді перевтілюється у свого персонажа – сільську свекруху Данку. Для цього, каже, використовує бабусину хустку. Якихось додаткових там перевтілень обличчя я не роблю. Буває навіть таке, що я знімаю без макіяжу, тому що ми знімаємо таку мою особу, сільську, просту, а там макіяжі абсолютно відсутні. І звичайний мій халатик. Для зйомок відео використовує штатив і телефон та налаштовує відповідний фон. Головні локації її героїні – це кухня, кімната, город. Алло, Любці, що там?
Як тебе справи? Та скінчились ми бараболі, ще б я не скінчила, така господиня шлічна. На всі села, слухай. Я десь там виділа, там та Славка невістка таку варіацію повикидала. Мені та Сеня казала. Що якесь голе, якимись синьошниками си, слухай, позатуляла. То таке можна? Її герої вигадані, каже Тетяна, а ситуації на відео – з життя. Але вже оці слова і дії, яка відбувається, це абсолютно правдива, тому що ага, там десь хтось посварився через то, там якась невістка з міста приїхала не така. Щоб передати мову свого тік-ток-персонажа, Тетяна використовує галицьку говірку та діалектизми. Господиня номер раз шиковна, дуже господиня. А тому що в неї все в руках горить і все так має бути. Шлічна, як каже моя баба. По сценарію у мене є два сина. Це Мирон і Василь. Василь – старший син, Мирон – молодший, якщо вже так до точності. І у мене є дві невістки – це Мирослава і Галя. За кадром у Данки залишається її тік-ток-чоловік Петро та подруга Любця. Ну я щось хочу тобі сказати, Петре, що у нього ніц не вродило. Подивись, кілька мішків на полі. Ніц, нема мішків. Пів поля обійшов, що пару мішечків поставив. Тетяна каже, блогерство – це її хобі. На даному етапі немає якоїсь такої мети, що потрібно набрати велику кількість підписників для того, щоб щось в подальшому мати. Я це знімаю своє задоволення. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Ось таке у нас є чудо. Ми вже рухаємо лапками. Ми вже активно. Вже потрішки намагаємось триматися, але лише немає. Зараз ми лікуємося. У нас було і виснаження, вже вага потрішечки набирається. Знайшли кокцидій під мікроскопом. Ми лікуємо. Так. Вже хоче стояти, вже розкриває лапки. То було все згорнуто, навіть пальчиками не рухав. Все трішки намагаємося стояти, але сил ще немає, дуже маленька вага. Це хижий птах з родини яструбових – канюк. Люди знайшли його в Буцнівському лісі Березовицької громади. Ветеринарка Ірина Лисаківська розповідає, коли птаха привезли, він був слабким і мав малу вагу. Зараз він у нас на відгодовуванні, трішечки вагу ми набираємо. Як прийшов до нас, то він мав 900 грамів, зовсім мало, при нормі 1,5 кілограма. Тобто для нього це великий недобор ваги. Зараз за цей тиждень ми 60 грам вже набрали. Зараз раціон канюка складається з курятини, з водою та вітамінами, а також м'яса кролика. Він же не так панікує, коли бачить, що його годують. Тому вже по стану легше, ніж було, але ще тяжкий рахується. Трішки відновиться і піде на свободу. Додому ніхто забирати його не буде, бо це хижа тварина, він повинен бути на волі. Ми показали доценці кафедри ботаніки та зоології Тернопільського університету Наталії Москалюк відео з птахом, якого привезли до клініки. Видно, що він, напевно, щось з ним таке трапилось. Можливо, якась машина була, він залетів, травмувався. А можливо, лінія електропередач травмувався, бо він такий виснажений, втомлений. Напевно, він міг лежати десь в кущах довший час. На Тернопільщині ці птахи не рідкість, каже Наталія Москалюк. В нас на такі поширені найбільші є канюки, саме в Західній Україні. Це є канюк степовий і канюк звичайний. Канюк степовий, він якраз є червонокнижним видом. А канюк звичайний, він належить до категорії звичайних птахів, вони є поширені як і в Європі, по всій Європі, так і Азія, Африка, тому тут не можна сказати, що конкретно тільки на якійсь одній певній території є. Його продуктом харчування якраз є дрібні савці, це можуть бути миші, хом'яки, кролики, щурі, це можуть бути дрібні якісь савці, вони є своєрідними санітарами. Так, тому що одна особина за день може з'їсти до 30 мишей. Птаха планують лікувати 3 тижні, каже ветеринарка Ірина Лисаківська. Наталія Бунчук, Андрій Прокоп'єв, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.